Всі військовослужбовці будуть служити тільки в військових частинах тих, які не йдуть в зону АТО. В основному вони будуть служити в частинах тилового забезпечення. Ці частини не привлікаються в зону антитерористичної операції. Також призов. Керівництво держави продлило до 20 грудня. Ми маємо ще невеликий план. 41 чоловік. Я думаю, ми цей план виконаємо. Призивати будемо в національну гвардію це в Вінницю і у Львів.